У Чикаго готуються до старту конвенції демократичної партії, на якій Камала Гарріс офіційно прийме номінацію у президенти. Разом із нею на пост віце-президента балотується Тім Волц, 60-річний губернатор Міннесоти. Невдовзі після того, як 6 серпня Гарріс оголосила про свій вибір, Волц розповів прихильникам про принципи, якими, як він каже, завжди керувався. Сила Міннесоти полягає у наших цінностях, у нашій відданості спільній праці, доланню розбіжностей і готовності простягнути руку допомоги. Це ті самі цінності, яких я навчився на сімейній фермі та намагався прищепити своїм учням. Я доносив це до Конгресу та до столиці штату, а тепер ми з віце-президенткою Гарріс балотуємося, щоб донести ці цінності до Білого Дому. Волц, народжений у штаті Небраска на середньому заході США, має довгий досвід державної служби. Він служив у Національній гвардії та недовго викладав англійську мову у Китаї. Потім повернувся до США, щоб викладати суспільні науки в середній школі. Там він також був тренером з футболу. Волц отримав місце в Палаті представників США у 2006 році і пропрацював 12 років, перш ніж його двічі обрали губернатором Міннесоти. Політичні оглядачі кажуть, що коріння Волца у сільській Америці робить його логічним партнером Гарріс на виборах від Демократичної партії. He's somebody who's from a small town and це людина, яка походить із маленького містечка і в певному сенсі представляє таку собі пересічну людину, людину, яка може спілкуватися з іншими і з ким можуть спілкуватися багато різних американців. А вибір губернатора Волца дає змогу припустити, що Гарріс високо цінує людей, які можуть спілкуватися із широким колом американців різних рас, різних класів, і які дійсно можуть допомогти їй спілкуватися та служити всій нації, а не певному вузькому виборчому прошарку. Будучи губернатором і конгресменом, Волц проводив прогресивну політику, яка приваблювала виборців демократів. Він схвалив програми розширення захисту працівників і надання безкоштовного харчування у державних школах. Він також боровся за ініціативи у сферах протидії змінам клімату та захисту репродуктивних прав жінок. А його позиції щодо захисту ветеранів і фермерів мають підтримку обох партій. Однак візаві Волца, кандидат на посаду віце-президента від Республіканської партії США Джей Ді Венс, стверджує, що політика Волца представляє крайні ліві погляди. Він був одним із найбільших крайніх лівих радикалів у всьому уряді Сполучених Штатів на будь-якому рівні. Політолог Ганс Ноель каже, що такі напади очікувані, незалежно від того, витримують вони критику чи ні. Можливо, у послужному списку Волца є щось, за що республіканці можуть вчепитися і стверджувати, що Гарріс і Волц ніби подвоюють свої крайні позиції. Це те, що демократи говорили про Трампа та Джей Ді Венса, і тому я думаю, що це, можливо, щось на кшталт дзеркального відображення. Волц не був добре відомий за межами рідного штату до того, як став кандидатом у віце-президенти від демократів. Але Міннесота була в новинах у 2020 році, коли поліцейські вбили беззбройного темношкірого Джорджа Флойда, що спричинило протести і заворушення, які поширилися по всій країні. Очевидно, що це був найважчий тиждень у Міннесоті за всю новітню історію і, можливо, за всю нашу історію. Наша громада, особливо наша чорношкіра громада, відчуває невимовний біль. Міннеаполіс і Сент-Пол у вогні. Волца критикували за те, що він не вжив достатньо швидких заходів, щоб приборкати заворушення в своєму штаті. Волц одружений на Гвен Волц, яка має педагогічну освіту та викладала у середніх школах та в'язницях. У них двоє дітей. Волц іноді додає привабливості своєму іміджу, поширюючи сцени свого сімейного життя, як оця поїздка на ярмарок у своєму штаті. То ми підемо поїсти корндог? Я вегетаріанка. Тоді індичку. Індичка – це м'ясо. Не в Міннесоті. За короткий час Волц став відомим для виборців США. Його політика та послужний список тепер будуть під пильною увагою, оскільки він і Гарріс продовжують стрімкий передвиборчий тур Америкою, а їхніми конкурентами є Дональд Трамп та Джей Ді Венс.